На другій сесії обласної ради 7-го скликання попередньо планували внести зміни до обласного бюджету 2015 року, а також затвердити проєкт обласного бюджету 2016-го. Зважаючи на те, що державний бюджет досі не ухвалений, із 4 запланованих фінансових питань розглянули лише 2. Про перебіг сьогоднішнього засідання найвищого представницького органу краю у матеріалі Ольги Марчук. Необхідність внесення змін до обласного бюджету 2015 року спричинена постановою Кабміну щодо впорядкування структури заробітної плати та особливості здійснення індексацій. Відповідно до неї відбулося підвищення зарплат у бюджетній сфері на 10%. Після ретельних розрахунків, за словами директора департаменту фінансів облдержадміністрації Ігоря Никитюка, з'ясувалося, що для виконання цього нормативу обласному бюджету додатково необхідно 4 мільйони 616 тисяч гривень. Ці кошти, розпорядники коштів, можна сказати, знайшли за рахунок власних коштів, тобто додаткове виділення коштів на підвищення заробітної плати немає необхідності. Крім того, в дохідній частині обласного бюджету передбачається ця, тобто по спецфонду, кошти в сумі 56 мільйонів 793 тисячі 373 гривні. Це від перевиконання по митних 50% від перевиконання по митних платежах, які надходять на спецрахунок для будівництва дороги Львів-Луцьк або Луцьк-Львів. Загальна сума по цьому спецфонду в даний час становить 93 мільйони гривень. Ці зміни не викликали у депутатів жодних запитань. Гаряче стало, коли голова бюджетної комісії обласної ради Людмила Кирда нагадала про фінансування житла сім'ям загиблих в АТО. Іде мова сьогодні про 1 мільйон 296 тисяч 160 гривень. Сьогодні є придбано, вірніше, заключені договори на придбання 3 квартир. Виділені кошти з державного бюджету в сумі 920 тисяч гривень. Виділені кошти із Ковальського міського бюджету в сумі 420 тисяч гривень. І, власне, проблема забезпечення житлом саме цієї категорії людей, ну, я рахую, надзвичайно важливе. Коли думки депутатів щодо виділених коштів розділилися, до обранців громади звернулася мама одного із загиблих Людмила Данилевич. Одну хвилину забрали наших дітей, за одну секунду їх знищили. І ніхто тепер за ці родини не дбає, нікому вони не потрібні. І коли, скажімо, в свій час прийшла з державного бюджету субвенція 868 тисяч, на 165 квадратних метрів, аби забезпечити цих 3 сім'ї загиблих житловими умовами для покращення житлових умов, то це, ви всі розумієте, сума не відповідає тим цінам на сьогоднішньому первинному, звичайно, ринку. Із державного бюджету кошти виділяють із розрахунку, що квадратний метр житла вартує 6 991 гривню. Насправді ж, у містах обласного значення, наприклад, у Луцьку чи Ковалі, ця сума вдвічі більша – від 14 до 18 тисяч гривень. Зрозуміло, що доводиться виділяти додаткові кошти з обласного і міського бюджетів. Але, на думку голови обласної ради Ігоря Палиці, такі питання не вирішуються з опалу. Тому, щоб з'ясувати ситуацію, вирішили заслухати директора департаменту соціального розвитку облдержадміністрації Оксану Гобот. На сьогоднішній день житлом забезпечено 15 сімей. Решту сімей, які перебувають на обліку, до кінця року, відповідно, даним житлом ще забезпечені не будуть. Постанова Кабінету міністрів 348 передбачала можливість і фінансування благодійних коштів, коштів від самих сімей загиблих або інвалідів війни в співфінансуванні, а також коштів місцевих бюджетів. Хоча бюджетна комісія рекомендувала виділити кошти на придбання житла, і голова обласної ради, і голова облдержадміністрації наполягали на передчасності ухвалення такого рішення. Аргументували так: кошти на ці потреби передбачені в державному бюджеті, але яка сума – невідомо, тому варто зачекати ухвалення державного бюджету. Натомість Ігор Палиця запропонував альтернативний вихід із ситуації. Якщо обласна рада не проти, я пропоную таким чином. Це питання знімається, фонд його вирішить за свій рахунок з меценатських коштів. Наступний раз я пропоную, давайте, у нас до лютого є час, комісії відпрацюють, ми повинні, не треба нити, ніякі шантажі, не емоції, я вас дуже прошу,
Тут немає ворогів України. Ми нікому не винні тому, що сьогодні йде війна, хто загинув. Ми повинні дякувати тим, хто воює, і пам'ятати тих, хто загинув, і віддавати їм шану і честь. Но ми не вороги. Тут сидять друзі, і тут хочуть друзі зробити з цієї області якийсь порядок. Після вирішення цього питання у роботі сесії оголосили перерву. Обласний бюджет 2016 року ухвалюватимуть вже у січні. Адже відповідно до закону України про бюджет затверджувати головний фінансовий документ краю можна через 2 тижні після опублікування у друкованих ЗМІ державного бюджету.